Вітаю, дорогі брати і сестри, мир вам. Прийшов час розпочати наше вечірнє служіння. Я прочитаю Слово Боже, яке записано в книзі «Дій святих апостолів». Цю книгу часто називають «Дії Духа Святого». Це Дух Святий працював по створенню Церкви Ісуса Христа. І я читаю другий розділ 46-го вірша. Дії святих апостолів, другий розділ 46-го тексту. «І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Вірні учні Ісуса Христа перебували в храмі кожного дня. Вони йшли туди, де перебував Господь, йшли туди, щоб поділитися цією радістю, вірою в Спасителя. Вони вихвалили Бога і мали ласку усього народу, і Бог щоденно додавав до церкви тих, які спасалися. Дав би Господь нам мати таку віру, як це мали перші християни, щоб ми були постійно з Господом, щоб ми мали цю радість в серцях своїх, щоб ми славили Господа від щирого серця, і Господь тоді буде додавати до церкви тих, які спасаються. І зараз ми попросимо Боже благословіння на це вечірнє служіння, щоб Господь був з нами, щоб Господь відкрив серця наші, щоб ми почули те, що Він хоче проговорити до нас. Господи Боже Всемогутній, ми знову стоїмо перед Тобою, і ми дякуємо Тобі за цю можливість, яку Ти посилаєш для нас, що ми маємо цей благоприємний час, що ми можемо так вільно приходити в дім Твій, ми можемо слухати Слово Твоє, ми можемо самі прославляти Тебе від щирого серця. Господи, допоможи нам мати цю любов до Тебе, любов один до одного, щоб люди, які ще не знають Тебе, дивлячись на відносини серед народу Твого, щоб могли також бачити Тебе, Господи. Дай нам сил для цього, дай бажання, дай вміння. Тобі, Господи, єдиному складаємо щиру подяку, наш вічний Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І зараз цією церквою будемо співати на славу нашому Господеві. Стоючи, будемо слухати служіння хору. І якщо у когось є бажання
також долучитись до хвали нашого, нашому Господеві, чи через пісню, чи через вірш, дайте знати, і ви будете мати таку можливість на нашому служінні. Наші падіння, і тільки в ньому ми маємо оправдання, пам'ятаємо про це. Зараз налаштуємо свої серця на слухання Слова Божого. Брат Павло поділиться Словом Божим і прикличе церкву до молитви. Вітаю вас, брати і сестри. Я хочу для нас усіх прочитати місце, яке записане в Писанні апостола Павла до Солунян. Четвертий розділ Писання апостола Павла до Солунян. І називається
ці вірші, які я хочу прочитати, тут сказано такий підзаголовок: «Живімо в святості». Я буду читати спочатку 4 розділу. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб, як прийняли ви від нас, як належить поводитися вам та догоджувати Богові, так ви й поводьтеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Тут апостол Павло, звертаючись до церкви в Солуні, говорить про те, що вони знають, що вони мають робити, вони знають накази, які вони передали, накази від Господа Ісуса були передані їм через апостолів, закликає їх до того, щоб вони ще більше в тому зростали, тобто, щоб вони могли вчилися це робити краще, або щоб вони це робили більше. І далі, тут є декілька таких пунктів, саме в чому вони мали зростати, що вони мали робити краще. Я буду читати далі, з 3-го вірша. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погане, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили, бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Тож хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали і пильно дбали життя жити спокійно і займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Як я вже казав, цей такий уривок, він називається «Живімо в святості». І тут перераховуються такі декілька речей. Перше, бережіться від розпусти. Друге, що апостол пише, це 6-й вірш, не кривдіть, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого. Далі 9-й вірш, він говорить про братолюбство. 11-й вірш. Дбайте жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками. І 12-й вірш. Поводьтеся пристойно перед чужими. Оце оці такі пункти, я хочу на них трошки зупинитися. Ви знаєте, що в даному місці тут сказано третій вірш, сказано, що ви берегли себе від розпусти. Я не можу сказати, що я дуже знайомий з цією справою, можу сказати, я взагалі цього не знаю. От. Біблія каже, що будь-який зв'язок, який є поза шлюбом, це називається блудом або розпустою, і якщо хтось це допускає у своєму житті, то це називається гріхом. В той час оцей лист написано до солунян, Солуни, це було місто в Македонії, це були язичники. І в той час серед язичників, серед македонян, серед інших язичників було прийнято, знаєте, в них були свої свята, в них були свої боги язичські. І дуже часто люди, коли приходили їхні, в них теж було щось таке похоже, як коли вони святкували збір урожаю і інші там, чимось вони були трошки похожі на те, як християни мали свої свята. Але коли приходив час і вони святкували ті свої язичні свята, в них було дуже багато п'янства і дуже багато розпусти. І саме в такому місці, саме серед таких людей жили солуни, солуняни, жили ті брати і сестри цієї церкви. І тому апостол Павло перше, коли він говорить про святе життя, на що він тут звертає увагу, він каже, бережіть себе від розпусти. Освячення ваше. Слово освячення означає відділення. Освячення – це не є щось, скажімо,
на щось таке, що можна підправити, підкрасити, підремонтувати, щось таке, що є старе, гниле, але можна якось, знаєте, поправити. Ні, освячення – це означає повністю відділитися від, скажімо, такої речі, як тут сказано, такий гріх, який називається розпустою. Слідуючи, про що я казав, це шостий вірш, щоб ніхто не кривдив брата і не визискував брата свого в будь-якій справі, бо месник Господь за все це. Що таке кривда? На сьогоднішній час, на сьогоднішній день таке слово практично не використовується в нашій мові. Це старе слово, і я його дуже рідко чув, щоб хтось сказав, вживав таке слово кривда. Слово кривда, воно означає несправедливий вчинок чи несправедливе відношення до когось, обман. Наприклад, Закхей, коли він побачив Ісуса Христа і зрадів, що має можливість побачити Його, і Ісус Христос сказав, що я хочу бути в твоєму домі, він сказав таку фразу: «Кого скривдив, віддам вчетверо». Ми знаємо, що Закхей був митник. І кривда, яку він робив, заключалася в тому, що він брав із людей більше, ніж положено було брати. На його стороні був закон, на його стороні була влада. Він робив цю роботу для Риму. Не думаю, що хтось там міг особливо з ним про щось оспарювати, то, що він робить. І тому те, що він робив, пізніше він в тому розкаювався. І сказав такі слова, що кого скривдив, тому віддам вчетверо. І ще одна така категорія людей, які теж у своєму житті допускали кривду, як не дивно, це були фарисеї. Ісус Христос, звертаючись до фарисеїв, одного разу сказав такі слова, коли там мова йшла про зовнішність фарисея і про його внутрішність, він сказав, що ваше нутро повне здирства і кривди. Яку ж кривду робили фарисеї? Чому Ісус Христос їх назвав людьми, які роблять кривду? В декількох Євангеліях, коли описується про розмову Ісуса Христа з фарисеями, там є таке словосполучення. Там сказано, що ви вдовині хатки поїдаєте. Це коли Ісус Христос говорив до фарисеїв, говорив про те, що вони шанують Бога десятиною, приносять там десятину страв різних, з того всього, що вони мали це робити, це добра справа, він каже, але разом з тим ви вдовині хатки поїдаєте. Я колись в мене був такий момент, мене зацікавило іменно життя вдів в Біблії, як ці жінки жили, як їхнє життя виглядало. Я вже не раз говорив, що життя вдів було дуже непростим, дуже складним в тому плані, що коли в сім'ї був чоловік або батько, то це був хтось, хто міг захистити сім'ю, вирішити якусь суперечку, захистити якимось чином своє поле чи своє майно. Коли так траплялося, що жінка ставала вдовою, вона не могла це робити, і просто це було просто питання часу, коли хтось скривдить вдову. Рано чи пізно це ставалося. І воно могло бути вчинено в різний спосіб. Можливо, комусь захотілося пересунути межу в поле, яке належало вдові, взяти собі більший кусок вдови. Можливо, ще в якийсь інший спосіб. Наприклад, пам'ятаєте таку притчу про те, як вдова ходила до судді і просила, щоб він захистив її від супротивника її. Ісус Христос одного разу розповів таку притчу. Я думаю собі, що раз Ісус Христос розповідав таку притчу, значить це щось таке було, що люди могли бачити, точно так само, як вони бачили пастуха з вівцями, як вони бачили сіяча. І тому Ісус Христос на тих прикладах говорив свої притчі. І ця притча про вдовицю говорить про те, що була вдова, був кривдник, і була якась причина, чому цей суддя
не хотів розглянути, можна сказати, кривду, яку мала вдовиця. Може, вдовиця не мала чим заплатити йому, а можливо, цей чоловік, який скривдив вдову, можливо, він був якимось таким, ну, чоловіком важливим, з яким суддя не хотів через цю вдову псувати собі, можливо, якісь стосунки. Ми не знаємо цих деталей, але така історія була. Ви знаєте, що кінець цієї історії, що вдовиця все-таки допросилася, отримала те, що вона хотіла. І на прикладі цього Ісус Христос говорить, які ми повинні бути в молитві нашій, коли нам потрібно щось. Але разом з тим, я думаю, що коли ми цю історію чуємо, то ми розуміємо, що все-таки це було непросто для вдови. Наприклад, ще одна така ситуація, теж, можна сказати, навіть в першій церкві виникла одного разу проблема із-за того, що про певних вдів забули. Це є написано в книзі «Дії святих апостолів», 6 розділ, 11 вірш. Там говориться про те, що прийшли євреї, які були огречені, і вони жалілися на те, що їхні вдовиці занедбані. І пізніше ми знаємо, що були вибрані деякони, які мали за тим наглядати, щоб про таких людей не забували. У той час, там таке цікаве слово написано «огречені». Огречені прийшли і пожалілися апостолам, що їхні вдовиці занедбані. У той час грецька культура мала дуже великий вплив на людей, які жили в той час. І навіть новий заповіт, ми читаємо, що він з грецької мови перекладений. Я читав колись, що Римська імперія, яка виникла, можна сказати, на території колишньої великої царства Олександра Македонського, цього грецького царства, хоч вона, може сказати, ну, все стало їй належати, але ця грецька культура була настільки, ну, популярна у людей, що і грецька мова, і грецька культура, вона перейшла в Рим. І ось я так розумію, що деякі євреї, які хотіли по-грецьки говорити, які говорили по-грецьки, які, можливо, одягалися, можливо, жили трошки по-інакшому, ніж євреї такі, які були в Єрусалимі. І, напевно, євреї, які були в Єрусалимі, ну, певно, недолюблювали їх, я так думаю. І в якийсь момент так і получилося, що про їхніх вдовиць забули. Але пізніше ця ситуація була поправлена. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого. Я привів вам приклади Слова Божого про те, що саме вдовиці це були ті, які були скривджені. Ще одна така, ну, тут сказано в 6-му вірші, не визискувати брата свого в якій-небудь справі. Або іншими словами, не судитися з братом своїм. Не кривди нікого і не суди брата свого. Це те, до чого закликає апостол Павло в цьому місці, в цьому листі. Ми читаємо, що у Коринфській церкві виникла така ситуація, що брат судився з братом. І ми не знаємо, що там було і за чого вони судилися. Але апостол Павло, коли він це згадує, він пише, можна навіть, коли ми читаємо ці слова, можна відчути, що він дуже занепокоєний такою ситуацією. І каже, як, чому між вами не знайшлося, хто би міг, ну, якось помогти вирішити цю суперечку, що аж два брати пішли до світських судитися там про щось. Також ми пам'ятаємо одного разу таку ситуацію, коли Ісус Христос проповідував, і до нього підійшов один чоловік і каже, скажи брату моєму, щоб він поділився зі мною спадщиною. А Ісус у відповіді йому каже, хто з вас, хто настановив мене за суддю над вами? Я так розумію, що, ну, були все-таки якісь певні спірні питання, і, можливо, це якраз було питання спадщини, із-за чого люди мали якісь судові потім справи. Не визискуй і не судися з братом своїм, так говорить апостол Павло у посланні до солунян. І якби на противагу такому не зовсім доброму відношенні до брата свого, як можна сказати, кривда, скривдити брата або визискувати щось з брата. Він закликає їх до братолюбства. Це є 9-й вірш. І цікаво є тут написано. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного. Цікаво, що
про братолюбство, мені нема потреби для вас писати, так апостол Павло пише до віруючих у церкві Солуні. Чому він так пише? Пам'ятаєте, одного разу, коли апостол Павло звершував своє служіння, книга «Дій святих апостолів» розповідає, що появився македонянин у видінні і сказав: «Прийди і поможи нам». І зразу після цього, це сталося в короткому часі після апостольського собору, апостол Павло мав це видіння, і він збирається, він йде в Македонію, і далі ми читаємо, що там згадуються такі міста, як Неаполь, потім Филиппи, Солунь і Верія. І ось, коли він прийшов в ці македонські міста, ну, більше чомусь відомо те, що сталося у Филиппах, місто Филиппи. В принципі, ми маємо післання до Филиппян, ми маємо післання до Солунян. Це якраз міста Македонії, церкви Македонії, де був апостол Павло свого часу. І ось, коли він прийшов у Филиппи, там, наприклад, цікава є історія про те, що він зустрівся з жінками, які молилися біля річки. Там було місце, де вони збирались на молитву, жінки, щось не згадується про чоловіків чомусь. Далі ми читаємо, що прислухалася до його розмови, до його виступу, проповіді одна жінка купчиха Лідія, і далі пізніше вона закликала його в свій дім, і він жив у неї. Потім ще одна історія про місто Филиппи, вона розповідає, теж така відома, як вони попали у в'язницю, як вони співали, як в'язниця порушилася. Це все відбулося в Филиппах. І що цікаво, хоча я зараз проповідую післання до Солунян, ну, місце, і говорю про ситуацію чи про церкву Солунян, Филиппи, місто було рядом. І говорячи про Филиппян, апостол Павло, коли пише до них, то він згадує, що їхня церква – це була перша церква, яка відгукнулася на його потреби. Ми знаємо, що апостол Павло шив палатки, ну, старався нікому не бути, як сказати, ну, щоб не утримував його нікого. Але филиппяни, коли вони побачили, коли він там до них прийшов, вони просто йому допомагали після цього. І не тільки апостолу Павлу, а й навіть ми читаємо, що в якийсь момент вони навіть передавали гроші на Єрусалим. Історія розповідає, що в якихось там роках, я не пам'ятаю точно в яких, в Єрусалимі там були такі трохи неврожайні роки, і люди жили так дуже, я так розумію, скромно. І от якраз македонські церкви, Филиппи, віруючи з міста Филиппів і з міста Солунь, вони зібрали і передали цей їхній такий дар, такий дар любові. І тому це все вони робили добровільно, і саме з тої причини апостол Павло, пишучи, каже: «А про братолюбство немає мені потреби писати до вас». Тобто братолюбство у них було. Саме така підтримка братів, які десь в інших місцях живуть, які мають якийсь скрутний час. Ви знаєте, ну, це написано нам, скажімо, про Солунян і до Солунян, але воно також нагадує нам сьогодні про те, що свята людина, чи людина, яка старається жити в святості, в неї повинно бути присутнє братолюбство, тобто турбота і допомога про тих братів і сестер, які, можливо, мають на даний момент потребу. Ще одне таке, слідуючий такий пункт, який я із цього, ну, з цього уривку виділив, сказано, цей 11-й вірш, значить, я повторюся, як саме, в чому саме полягає святе життя. Перше, я говорив про те, щоб утриматися від розпусти. Друге, утриматися від кривди, утриматися від того, щоб визискувати брата свого в якійсь справі. Навпаки, братолюбство має бути, любов до брата. І наступне, що в цьому уривку є сказано, це 11-й вірш, і пильно дбали жити спокійно і займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували. Апостол Павло закликає віруючих людей жити спокійно, займатися своїми справами, заробляти своїми руками. Є цікаве місце у
Писанні до Тимофія, другий розділ. Там сказано, про що ми маємо молитися. Перше Писання до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отож, перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли б провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. В цьому місці, пишучи лист до Тимофія, апостол Павло закликає віруючих людей молитися за владу, молитися за царів, за тих людей, від яких залежить якісь прийняття важливих рішень. Для чого? Для того, щоб ми могли мати тихе і спокійне життя. Що таке тихе і спокійне життя? Тихе і спокійне життя – це не означає, що життя якесь має бути скучне чи нежиттєрадісне. Я би сказав, тихе і спокійне життя – це життя без лишнього шуму і суєти. І, можливо, я вам зараз ще одне місце прочитаю, яке характеризує життя неспокійне. І тоді, можливо, ми краще зрозуміємо, що, до чого саме закликав апостол Павло, до якого спокійного життя. Я ще одне місце прочитаю, воно записано 1 Тимофія, 6 розділ, з 8 по 10 вірш. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають в спокусу та сітку та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втрачають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбилися від віри і поклали на себе великі страждання. Апостол Павло пише тут про деяких людей. Пише, що в їхнє життя приходять спокуси, вони запутуються в сітях, вони впрягаються в якісь нерозумні та шкідливі пожадливості, які приводять людей, тут сказано, до загладу і до загибелі. І корінь того всього, апостол Павло тут пише, є грошолюбство, яке приводить до того, що люди відбиваються від віри і, сказано, покладають на себе великі страждання. Я не знаю, що саме мається на увазі під цими стражданнями, але Біблія нас закликає до життя задоволеним з того, що ми маємо одяг і маємо поживу. Я думаю, що в цій країні ми маємо набагато більше, ніж одяг і поживу. У мене на роботі зі мною працює один чоловік, один індус. І одного разу я з ним мав можливість поговорити, і він розповів мені, він приблизно моїх років, що був час, коли в нього було 12 шоферів, 12 траків, і він сидів в офісі і тільки брав грузи, домовлявся там за ту всю перевозку і рахував гроші. Але потім в якийсь момент вся оця його діяльність принесла йому дуже багато, почала приносити йому дуже багато стресу, дуже багато проблем. І так, як він мені розказував, каже, я почав не спати вночі, в мене тиск піднявся, я, каже, почав на сина кричати, я на жінку сердився, і одного дня, каже, я зрозумів, мені того всього не треба. І він це все залишив. І, ви знаєте, можливо, це якраз приклад такого неспокійного життя. Біблія нас закликає до інакшого. Біблія закликає до життя спокійного. Заробляти